Від початку війни вони вигадують і конструюють для воїнів різні унікальні пристрої і техніку. Багато їхніх винаходів уже на передовій допомагають бійцям бити ворога. Зараз чоловіки презентували свою чергову унікальну розробку – наземний дрон «Мінер». Маневрений і тихий, на дистанційному управлінні апарат може закладати вибухівку та вивозити з нуля поранених. Його бачили мої колеги. Прикарпатські волонтери-винахідники вивозять із гаража своє технічне творіння – наземний дрон. Прямують в поле для контрольного тестування. Дивись, це варіант підвозки, непоганий. З перевезенням вантажу наземний дрон впорався. Далі перевірка на евакуацію пораненого. Це на круїзній швидкості я їду. Це газ не чіпає, нічого. Дав круїз і все. Дуже-дуже добре. Ну, непогано. Дуже непогано їде. Тепер скажи, що які мінуси. А, це вище, що... Треба вище постов, так? Добре, ноги що? Все добре. Кожного дня випробування. Ми спеціально заганяємо в болото, впираємо в дерево. Ну, його максимально в екстремальних умовах. Володимир і Роман Куми. Один весільний оператор, другий пожежник. Від початку війни працюють в тандемі. Конструюють різні технічні девайси на фронт для військових. Серед винаходів – евакуаційні електротачанки та велодрони, аби доставляти на нуль боєприпаси та їжу. Знайомий передзвонив з передової, каже, що кожен день, ту саму годину, в той же самий час приїжджає танчик. Недалеко від нас, метрів 500, і працює по нашій. Відправили мінерів. Мінерси не вернули. Щось би ви таке придумали з кумом, аби ми підвезли туди міну, аби він заїхав, наїхав і зірвався. Ну і все, так і виникла ідея. Взявши за основу попередні всі свої напрацювання, чоловіки торік сконструювали перший прототип унікального наземного дрона «Мінера», який назвали «Ящір». Він відповідав за механіку, тобто порізка, зварка і всі механічні роботи. Я відповідав за електричну частину, тобто пайка і налаштування всі. Нам було дуже важко, тому ми вирішили в команду взяти ще одну людину. Третім учасником став будівельник Андрій. За рік чоловіки спільно виготовили і відправили на передову з десяток дронів-мінерів. Навіть ті міни на позиції відвести, це ж потрібно, одна міна важить 10 кілограм. 10 мін – це вже 100 кілограм. І так само одночасно було багато дзвінків, щоб, що хлопці кажуть, щось для евакуації. На модернізацію свого винаходу волонтери вибороли грант. І за місяць нова удосконалена модель наземного дрона була готова. Кажуть, «Ящер-23» в одному. Одночасно мінувач, засіб для евакуації та підвозки боєприпасів і провізії. Він потужніший, він маневреніший і він багатофункціональніший. «Ящери-1» стояли прості мотор-колеса, простий мотор з обмоткою, а тутка стоять редукторні колеса. За рахунок того, що стоять шестерні редуктор, він став мощніший, колеса не гріються. Модернізований дрон «Мінер» має дистанційний пульт керування. Дальність 2 кілометри. Одночасно може перевозити і скидати дві міни. Задня є. Передня є. Давай, ми тут скинемо передню міну. Давай. Отак. Щік пішла. А тепер їдемо. Трошки далі задню. Так, а тут ми задню міну. Наземний безпілотник дуже потужний, може потягнути більше 100 кілограмів вантажу. Запас ходу теж збільшився. Це є 5 кілометрів на годину, тобто піший шаг людини. Він проїжджає 4 години до 10 кілометрів. Але це по середній дорозі. Якщо їхати по бездоріжжі, це буде навіть в 2 рази менше. Це так, як в автомобілі. Є швидкість, є розхід по трасі, є розхід по місту. Винахідники кажуть, зупинятися на цьому не збираються. І вже міркують над створенням наступної моделі – «Ящера-3», який буде іще потужнішим. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».